Робочий день Анастасія починає з перевірки хірургічного інструменту. На чергуванні вона асистує лікарю, робить перев'язки та невеликі операції. Дівчина згадує, коли 18 років тому влаштувалась на роботу, оплата цікавила в останню чергу. Та відтоді багато змінилось, адже з'явилася сім'я. Устраивается на должность медсестры, она получает минимальную заработную плату. С моим стажем и выслугой я получаю, ну, можно сказать, на 1000 больше от минимальной зарплаты. Повышение в таком объеме, которое предусматривается, конечно, для нас очень-очень, ну, важно. Мінімалку для медиків уряд підвищив вже з січня. Лікарі отримуватимуть від 20, а медсестри та фельдшери – від 13,5 тисяч гривень. Та це за умови повної зайнятості. Також меншу суму одержуватимуть сімейні лікарі й терапевти, з якими уклали недостатньо декларацій. Олексій Лижин – травматолог. Каже, через низьку оплату третина його одногрупників відмовилась працювати у лікарні. Ми оперували десь 2 рази в тиждень, рідко 3. Ну, по ургенству это экстренно, то, что нельзя отложить, там, чтобы подготовить больного. Сейчас мы оперируем каждый день, то есть операции выросли намного. Количество, интенсивность труда выросла и тяжесть. Операція, яка производиться, виросла. В обласному медзакладі інтенсивного лікування працюють близько 1000 співробітників. Місячний бюджет на заробітну плату – близько 10 мільйонів гривень. Після підвищення мінімалки ця сума зросте у декілька разів. В адміністрації вважають, з одного боку це дозволить конкурувати з приватними лікарнями. З іншого, слід уважно все вирахувати. Звісно, кожен адміністратор лікарного учреждення, вся адміністрація, переживає про те, хватить ли грошей. Ще не заключені пакеты с Национальной службы здоровья Украины. Пока сейчас это все на этапе заключения и на этапе расчетов. В уряді заспокоюють, грошей вистачить. Підвищення зарплат – це, звичайно, не єдине нововведення, яке чекає медичну галузь. Завдяки рекордному бюджету НСЗУ буде підвищено фінансування лікарень, що дасть можливість також оновлювати і модернізувати медзаклади. Оновлену мінімалку медики мають отримати у лютому. Максим Чумак, Артем Карабицький, телеканал «Донбас».